Моє вітання на СІТВ «Час новин». Головні факти на 12.45. Кількість хворих на коронавірус в Україні за останню добу зросла майже вдвічі – з 26 людей до 41. Перші спалахи зафіксовано ще в трьох регіонах. COVID-19 виявили у 37-річної дружини заступника голови Харківської облради Володимира Скоробагача. Вона в самоізоляції на Київщині. А от самого Володимира Скоробагача госпіталізували через різке погіршення стану, хоча його неодноразові тести не показали коронавірус. Подружжя повернулася з Франції і після повернення було в Києві. Області. А на Тернопільщині коронавірус виявили 57-річного священника. Він мешканець районного центру Заліщики. Лікарі встановлюють осіб, з якими контактував хворий. Відомо, що він має велику сім'ю. Продовжують потрапляти в інфекційну лікарню мешканці Буковини. За минулу добу там виявлено ще 10 випадків зараження. Тож нині в цьому регіоні найбільша кількість шпиталізованих – 25. В обласній адміністрації заявили, половина пацієнтів – жителі одного села. Також у Львові хворобу виявлено в 59-річного чоловіка, який 13 березня повернувся з Німеччини і одразу здав аналізи на COVID-19 у приватній клініці. Весь цей час він був на самоізоляції, лише вчора звернувся в інфекційну лікарню. Нині львів'янин почувається добре. Медики відправили його додому на карантин. У мужчини відсутні будь-які симптоми, стан його задовільний, він не потребує лікування в інфекційному стаціонарі, як і взагалі не потребує амбулаторного лікування. Він перебуває надалі під спостереженням на самоізоляції. У Дніпрі почали мити вулиці. Вночі спецтехнікою обробили головні магістралі. Зокрема, центральний міст, що з'єднує лівий і правий береги Дніпра, спальні райони з центром. Особливо ретельно дезінфікували зупинки громадського транспорту. Розчин не пошкоджує будівельні матеріали та не призводить до корозії металів. Цей реагент цілком безпечний для людей і тварин. Така обробка важлива в умовах карантину. Такі ж заходи вживають і в Чернівцях та Маріуполі. Ця речовина є безпечною. Вона розведена вже в ті концентрації згідно норм. 1 кілограм йде на тонну води, і ця концентрація тільки призначена для того, щоб вбивати бактерії і шкідливі речовини. Крім того, у більшості міст, зокрема в Запоріжжі, Сумах, Києві, Полтаві, вулицями їздять машини з гучномовцями, інформують населення про епідеміологічну ситуацію та закликають дотримуватися правил карантину. Великий бізнес активно долучається до боротьби з коронавірусом. Засновник холдингу U-Future Василь Хмельницький та компанія «Біофарма» передали лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України комплекс, який допомагає швидко визначати в пробах наявність COVID-19. Сам комплекс має два блоки. Перший – для виділення нуклеїнових кислот. Це допомагає підготувати проби для аналізу. Другий – власне, для самого ПЛР-аналізу вірусу і тест-системи для визначення коронавірусу. Обладнання коштує 6 мільйонів гривень. За годину цей комплекс може обробити сотню зразків. Раніше U-Future та Біофарма вже передали в медичні заклади Києва та Білої Церкви апарати штучної вентиляції легень та необхідні препарати. Купили оборудование, передали сегодня этому медицинскому центру для того, чтобы побороть коронавирус, чтобы бизнес вернулся на свои рабочие места, создавал ценность, создавал, зарабатывал деньги, двигал экономику, а простые люди вернулись в своей текущей повседневной жизни. Вірусы закінчуються, життя продовжується, а це обладнання буде виконувати свою функцію для медичних потреб киян. Це наша інвестиція компанії «Біофарма», наш вклад в здоров'я кожного киянина. Доки більшість українських лікарень чекають на доставку захисних масок з Китаю, наші респіратори активно продають за кордоном. В Іспанії показали сюжет на телебаченні, як туди прибула партія захисних масок. На відео видно коробки з товаром, де вказано, хто саме виробник. Це українська компанія «Бук», яка виробляє респіратори, але яку саме кількість товару закупила Іспанія в цієї фірми, невідомо. Факти намагалися зв'язатися з компанією, але на телефоні дзвінки ніхто не відповідає. До того ж, після запровадження в країні карантину Україна заборонила експорт за кордон такого товару. Нагадаю, минулого тижня влада Словаччини заявила, що прагнула придбати в Україні 2 мільйони масок. Навіть була домовленість, але партію перекупила Німеччина. Однак в українському уряді від таких операцій відхрестилися, а правоохоронці жодного розслідування не проводили.
Сьогодні у віці 68 років пішла життя відома українська соціологиня, директорка фонду «Демократичні ініціативи» Ірина Бекешкіна. Вона була безумовним авторитетом у вітчизняній соціології та символом об'єктивності. Зробила вагомий внесок у розбудову демократії та громадянського суспільства. Бекешкіна – авторка понад сотні наукових праць та великої кількості публікацій у ЗМІ. Крім того, вона двічі потрапляла до списку 100 найвпливовіших жінок України за версією журналу «Фокус». Офіційну причину смерті науковці поки не повідомляють. Відомо лише, що Ірина Бекешкіна готувалася до планової операції. Протягом минулого тижня проходила обстеження. Її смерть була раптовою. Колеги кажуть, вона до останнього працювала, часто їздила у відрядження і повністю віддавалася роботі. Поховання відбудеться у понеділок. Співчуття рідним, близьким та колегам Ірини Бекешкіної вже висловили в Офісі президента України. Факти також висловлюють щирі співчуття. На фронті четверо поранених українських військових. За минулу добу російські окупаційні війська 9 разів обстріляли позиції наших вояків. Ворог атакував позиції поблизу Широкіного, Мар'їнки, Кримського, Луганського та Красногорівки. Гатив з гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї. Українські захисники дали російському окупанту адекватну відповідь. Про більш детальну інформацію з фронту зараз в синхроні. В ожидании работы ствольной артиллерии противника. Зная направление, знаем, откуда могут работать. Окапываемся, перекрываемся, ждем сюрпризов. Масштабна пожежа під Черкасами. Невідомі підпалили орнітологічний заказник. Згоріла частина лісу. Вогонь перекинувся на острови в акваторії Дніпра. Полум'я охопило 4,5 гектари. Загинули тварини і птахи. Стовп диму було видно аж за 25 кілометрів у сусідній Смілі, а попіл розносило Черкасами. Місцеві нарахували 5 осередків займань. Липівський орнітологічний заказник державного значення, створений для збереження водноболотних птахів і водоплавної дичини. Крім того, є червонокнижні рослини. Наймовірніша причина – підпал. Із настанням весни люди масово палять суху траву, а це заборонено законом, попереджають рятувальники і екологи. Проте щодня через людську недбалість в області виникає з десяток пожеж. Понад 277 тисяч людей по всьому світу заразилися коронавірусом. Більш ніж 11 тисяч померли. Видужало майже 92 тисячі. У Європі найскладнішою залишається ситуація в Італії. Там понад 47 тисяч інфікованих. Померло понад 4 тисячі. Видужало більш як 5 тисяч людей. Фіксують ускладнення у США. Там понад 19,5 тисяч заражених. Найбільше інфікованих у Нью-Йорку більш ніж 5 тисяч випадків. В Ірані за добу видужало понад 1000 людей. У ВОЗ повідомили, що нині у світі в різних країнах розробляють майже 20 вакцин проти коронавірусу. Ну і світовий досвід доводить, що карантинні заходи – це необхідність. Так, епідемію долали в Китаї. Тепер там уже третій день поспіль, не фіксують нових заражень. В країні все робилося жорстко, а людям навіть присвоювали QR-коди, щоб контролювати переміщення кожного. Водночас необачність італійців тепер вбиває тисячі мешканців країни. Про світовий досвід боротьби з недугою та людську безпечність – далі в сюжеті. Таким під час епідемії коронавірусу було 11-мільйонне місто Ухань, звідки почалася пандемія вірусу. Китайці вжили жорстких заходів, карантин означав не просто припинення пересування містом, людям заборонили виходити з дому. Ми проводимо перевірки, контролюємо, як люди пересуваються. Це робимо не лише для того, аби запобігти поширенню інфекції в Китаї, а й стримати її поширення за межі країни. Ми рекомендуємо всім урядам інших країн вжити таких самих заходів. Аби контролювати пересування людей у Китаї, розробили спеціальний додаток. Це QR-код зеленого, жовтого або червоного кольорів. Кожному присвоюється колір відповідно до ризику зараження. Вільно переміщуватися можуть лише люди із зеленим і жовтим QR-кодом. Програма аналізує дані про переміщення і контакти власника смартфона. Жорсткі заходи дали результат. Сьогодні в Ухані вперше ніхто не інфікувався. Натомість в Італії тривалий час ситуація була порівняно контрольованою. До 8 березня кількість смертей не перевищувала півсотні на день. Після ж 8 березня справжня катастрофа. Більше 100 загиблих на день. І нині кількість жертв коронавірусу в Італії зрівнялася з Китаєм. А все тому, що італійці зневажливо поставилися до карантину. Вони не припинили відвідувати громадські місця та навіть більше поїхали з дітьми до своїх батьків. І цим самим привезли вірус до уразливих літніх людей. Люди просто не розуміють вказівки уряду. Вони не бачили небезпеки. Вони її недооцінювали. Люди гуляли парками. Це неправильно.
Ця заява пролунала 12 березня і стала пророчою. Наступні дні кількість інфікованих і кількість смертей різко зростали. Лише після цього італійці зрозуміли всю катастрофічність ситуації. Ще одна країна, на яку рівняються у світі, Південна Корея. Там було тотальне тестування на вірус. Перевіряли не просто в тих, хто має мінімальні симптоми, кашля чи з підвищеною температурою, а всіх охочих. Лише із 30 тестів виявили одного інфікованого, але за рахунок масової кампанії виявили всіх хворих і ізолювали. Тож США закликають брати приклад саме з Південної Кореї. У США за день ми тестували майже 5,5 тисяч людей, у Кореї 66 тисяч. Ми у США маємо бути лідерами у світі. Насправді відстаємо, повинні діяти краще. Ще одне ефективне рішення південнокорейського уряду – негайний карантин із незараження громадських місць у так званих червоних зонах, там, де багато інфікованих людей. Відтоді, як ми почали дезінфікаційні роботи, майже не йдемо додому. Часто там допомагають місцеві мешканці, які перебувають на карантині. Китайські лікарі на своєму досвіді дійшли висновку, медики повинні отримати максимальний захист. Якщо персонал лікарні інфікується, зменшується кількість лікарів, пацієнтів просто нікому буде рятувати. Тому, як у багатьох європейських країнах і США, медикам часто навіть маски не видавали. В Італії наразі інфіковано понад 2,5 тисячі медиків. Це двічі більше, ніж у Китаї. У Бергамо осередку інфікування заражений кожен п'ятий сімейний лікар. У нас, медиків, надзвичайна ситуація. Нам не вистачає лікарів і медсестер. Бракує і обладнання. Якщо у вас є медична освіта, будь ласка, доєднуйтесь до нас у боротьбі з коронавірусом. Світовий досвід показує, завдання кожної країни – тримати на контролі кількість інфікованих. Якщо їх небагато, то зараження відбувається рівномірно. Пацієнтів встигають виявити і госпіталізувати. У лікарнях вистачає обладнання і медиків. Інакше стається спалах, який приборкати дуже важко. Марта Вишневська, Андрій Гетьман, Факти, ICTV. Під час карантину храми в Україні переходять на особливий режим роботи. Церкви, монастирі і мечеті, окрім центральної синагоги Києва, відчинені. Але священники закликають вірян залишатися вдома і молитися разом із рідними і близькими. Богослужіння із головних храмів дедалі більше проводять в онлайн, телевізійних і радіотрансляціях. І хоч у храмах регулярно прибирають та дезінфікують, вірян просять дотримуватися правил карантину і не збиратися більше 10. У Львівському соборі Святого Юра, де зазвичай не проштовхнутися, сьогодні порожньо. Щоденно тут о 16-й годині відправляють службу за здоров'я та зцілення під час пандемії. І закликають вірян, особливо людей похилого віку та батьків з дітьми, молитися вдома. Церква закликає єднатися через засоби соціальної комунікації, щоб не наражати себе на небезпеку. І найважливіша річ – це не нашкодити. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового щодня ведуть онлайн-трансляцію. У греко-католицькій церкві священники закликають суворо дотримуватися карантину і не цілувати хрести та ікони. Не цілувати, не торкатися ікон при причасті, подаючи причастя, тобто ложечку дезінфіковувати в відповідному дезінфікуючому розчині, тобто так наголошувати знову і знову, щоб люди не торкалися устами ложечки під час причастя. А от Православна церква України Московського патріархату цілування ікон не скасовує, а лише рекомендує частіше їх дезінфікувати. Настоятелям храмів і монастирів потрібно ретельно стежити, щоб шановані ікони, до яких прикладаються вірні, постійно протирались з дезінфікуючим розчином. Провітрювання і регулярне вологе прибирання вже стало нормою і у Михайлівському соборі Києва. От служба закінчилась, моєм. Перед службою помоєм і після служби. Центральна синагога Києва на час карантину взагалі закрита, а от головна мечеть столиці Ар-Рахма своїх дверей не зачиняє. Але тут ретельно дотримуються вимог карантину, провітрюють і постійно дезінфікують приміщення і закликають мусульман залишатися вдома. Службу транслюють і просять людей берегти здоров'я. Наше завдання, як вчення пророка Мухаммеда, як вчення усіх пророків, що сказано і в Святому Письмі, щоб люди не вбивали себе, щоб люди не робили себе зло, не чинили себе зло. Священники усіх конфесій та віросповідань вважають нинішню ситуацію великим випробуванням і закликають пройти його з честю. Не просто дотримуватися правил карантину та не наражати на небезпеку себе та інших, а насамперед допомагати один одному у біді. Від кожного з нас залежить, як ми особисто пройдемо це випробування. Чи залишимося ми людяними, чи залишимося ми небайдужими, чи залишимося ми милосердними. Василь Сафянюк, Ірина Тимчишин, Мирослава Прокоп'юк. Факти, ICTV.
Отже, залишаємося людьми. Бажаю всім міцного здоров'я. Інформаційний підсумок суботи дивіться о 18:45.